Ідея модернізувати дзвіницю прийшла ось цій людині, Михайлу Кертесу. Розуміючи, що церковники зазвичай люди похилого віку, і їм важко по декілька разів на день підійматися на багатометрову вежу, аби дати дзвін, він вирішив впровадити новітні технології і довірити відбивати удари техніці. Винахідник автоматичної системи зізнається, робилося все шляхом спроб та помилок. Не вистачало грамотних електриків. Експериментувалося дуже багато, як зробити. В електронному режимі не можна було досягнути. Та електрончики у нас таких путьових немає, щоб тут робити. Тобто в кінцевому результаті зійшлися на думці, що треба робити автоматично, але не в електронному вигляді. Значить, було примінено переключатель контактний кулачковий, було примінено мотор-редуктор. Виникла ця ідея у винахідника вже давно, ще за часів будівництва церкви. І вона і досі не застаріла. Зараз, аби пролунав дзвін, церковнику достатньо лише обрати потрібний режим і натиснути кнопку. Все інше зробить механіка та електроніка. На даному етапі ця автоматика працює у трьох режимах. Тобто режим ручний, коли йде пряме натискання кнопки на кожний дзвін окремо. Режим автоматичний, де включається автомат, де двигун приводить в дію черв'яшний редуктор приводить в дію контактор. І так виходить дзвінок. Церковник Віктор Дьолох не може не радіти такому нововведенню. Пригадує, раніше йому доводилося добряче побігати під час служби. До того ж, кожного дня слухати биття дзвонів не дуже то й добре для здоров'я. Мені набагато легше, тому що треба підніматися вверх, а вверх треба підніматися, то є 66 ступеньок по спіралі. Отак вверх піднімаєшся і 66 ступеньок. Для мене вже то трошки заважкувато. Ну, але приходиться, якщо автоматики не було, то приходилося йти похорон, чи неділя, чи служба інакша якась, то треба йти. І два, і три рази. Працюють молоточки в кількох режимах і видають будь-які потрібні тональності. До речі, не гірше за людину із музичним слухом. Відлічую, скільки там потрібно ударів, і потім відлічаю.